До нас долучається Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України. Пане міністре, вітаємо вас. Вітаю вас. Давайте з вами поговоримо про найближче майбутнє, зокрема про підготовку до опалювального сезону. Вона в Україні виходить вже на фінішну пряму. І в уряді зараз попереджають, і експерти з енергетики попереджають про те, що ця зима може бути набагато складнішою, аніж торік. Чи буде цієї осені працювати урядова програма забезпечення дровами до окупованих і прифронтових регіонів? В першу чергу скажу, що уряд вже працює над тим, щоб громадяни України були з теплом цієї зими. Ми розуміємо, що ворог точно намагатиметься зробити цей осінньо-зимовий період ще складнішим, ніж торік. За моїм дорученням, сьогодні Держлісагентство вже збирає відповідні потреби у регіонів у дровах паливних. На сьогоднішній день ми розуміємо, що потенційно областям потрібно буде десь близько 4 мільйонів кубічних метрів дров на цю зиму для того, щоб убезпечити і гарантувати безпеку, особливо на деокупованих територіях. Ми з вами розуміємо, що найбільша потреба сьогодні – це у Херсонщині. Це майже 10% всіх потреб по всій країні, десь приблизно 400 тисяч кубічних метрів. Лісівники на сьогоднішній день готові. ТП «Ліси України» працює в дуже потужному режимі з повним розумінням того, що ми повинні забезпечити українців сьогодні тим, що забезпечить комфортне проходження осінньо-зимового періоду. На сьогоднішній день можу сказати, що вже понад 1 мільйон 640 тисяч кубічних метрів вже реалізовано за 7 місяців. На складах державного підприємства «Ліси України» по всіх областях ми маємо понад 140 тисяч кубічних метрів резерву, тобто дрова реалізовуються, але ми розуміємо, що у нас є такий залишок, який у будь-який час можна направити на ті території, де це буде потрібно. Сьогодні я провів чергову нараду з головами військових адміністрацій, тих, які постраждали внаслідок підриву Каховської дамби. Ми з ними також піднімали питання по паливній деревині. І можу сказати, що ці області точно системно розуміють, як треба запланувати свої потреби, як забезпечити логістику. Впевнений, що так, як і в тому році, «Укрзалізниця» допоможе. Але те, що ми вже сьогодні будемо формувати певні плани, певні графіки ще до настання несприятливих погодних умов, точно дозволить нам більш в спокійному режимі забезпечити громадян і на окупованих територіях відповідною паливною деревиною. Пане Руслане, ви сказали, скільки за ці 7 місяців вдалося реалізувати дров. А який обсяг був минулого року? Чи бачите ви різницю в цих масштабах? І чи не створює це загрози для наших лісів? Чи зможуть вони поновлюватись? Ви знаєте, торік заявлена облдержадміністраціям чи військовими адміністраціями потреба, вона складала понад 5,5 мільйонів кубічних метрів деревини. По факту Держлісагентство або сьогоднішнє ДП «Ліси України», в яке об'єдналися всі державні підприємства, заготовило 3,8 мільйонів кубічних метрів. Ми повністю забезпечили всіх, хто цього потребував. Реалізовано було понад 3,5 мільйонів кубічних метрів. І можу сказати, що коли ми говоримо про заготівлю дров, ми в жодному разі не говоримо про додаткові вирубки. Я ще раз хочу наголосити, що під сокиру українські ліси ніхто не пускає і не пустить. Всі заходи, які відбуваються, вони відбуваються в плановому режимі. Є відповідні матеріали, відповідні проекти, по яким ведеться лісове господарство. Є відповідні ліміти, і більше цих лімітів ніхто рубати не буде. Але там, де додатково проводяться санітарні рубки, саме ці санітарні рубки внаслідок надзвичайних ситуацій, внаслідок там буревіїв, буреломів або інших там несприятливих якихось чинників, саме вони формують цей додатковий обсяг, який потребують і будуть потребувати українці в нелегких воєнних умовах сьогодні. А як щодо нелегальних вирубок, чи контролює держава цей процес і як карає для того, щоб, ну, ми розуміємо, що можливо навіть скрута може когось змусити вдатися до таких дій?
Ви знаєте, питання нелегальних рубок полягає не тільки на державних лісах. Я хочу всім нагадати, що лише 72% всього лісу на території України – це державний ліс. Інші ліси – це комунальні ліси, військові ліси, ліси, які там належать частина Укрзалізниці, автодорам, тобто ті, які уздовж шляхів. І питання контролю ми сьогодні в першу чергу фокусуємося на цих 72%. Для того, щоб запобігти будь-яким незаконним рубкам, ми вже знаходимося на фініші по впровадженню відповідної системи електронного обліку деревини. Ми її називаємо ЕОД 2.0, яка фактично переводить і лісорубний квиток, і сертифікат походження деревини, і товаротранспорту накладну на машину, переводить абсолютно в не просто в зручний онлайн-режим, а переводить в максимальний режим, там, де ці документи формуються саме комп'ютером. Як казав президент України Володимир Зеленський, комп'ютер хабара не бере. Тому наша задача побудувати, добудувати, я скажу так, систему, яка буде використовувати дані реєстрів. Ми чітко розуміємо архітектуру цієї системи, працюємо ми над нею десь ще з 2021 року. І я вірю в те, що сьогоднішня реформа, яка завершується у сфері лісового господарства, і ті вже кроки, ті пілотні проекти, які вже працюють по областях, дозволять нам дійсно відслідковувати всі абсолютно рубки, всі це транспортування деревини, що в свою чергу дасть змогу виявити абсолютно кожен факт незаконної рубки, який потенційно може відбутися. Ну і відповідно тоді передача матеріалів в правоохоронні органи дозволить вже притягати до відповідальності більш, скажімо так, системно, щоб це було не поодинокі випадки, а дійсно чітка системна робота з відповідною доказовою базою. Так, пане міністре, перед минулим опалювальним сезоном Міндовкілля офіційно запускало інтернет-магазин «Дров». Його ідея полягала в тому, що була можливість замовлення паливної деревини безпосередньо у лісництвах і з можливістю доставки. Чи працюватиме цей магазин цього річ, і чи можна стверджувати, що, так би мовити, державні дрова дешевші, вигідніші від придбаних у інших постачальників? В першу чергу хочу сказати, що цей ресурс дрова є, він працює, він не зупинявся працювати не на один день. Дійсно, оскільки зараз літній період, то попиту особливого немає, хоча є поодинокі випадки, коли люди вже сьогодні думають про майбутню зиму і, користуючись цим застосунком, цим сервісом, замовляють собі дрова. З приводу дорожче чи дешевше, можу сказати одне, що ті дрова, які купуються у ДП «Ліси України» через сервіс «Дрова є», це точно легальна деревина. Це найголовніше. По-друге, ми працюємо зараз над тим, або лісагентство працює над тим, щоб цей сервіс у всіх 100% випадках міг забезпечити доставку і логістику, якщо цього хочуть купити. Він над цим інтернет-ресурсом робота продовжується. Можу сказати, що точно це буде зручний ресурс і продовжувати свою роботу для того, щоб кожен, кому потрібні дрова, маючи там умовно смартфон, міг це замовити, йому привезли от з відповідними документами. Дякуємо вам за інформацію і за інформування. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, був з нами на зв'язку.